Дорогі брати та сестри, сьогоднішнє Боже Слово, яке Господь керує до нас, сьогодні є запитанням, так як для фарисеїв, чи часом я не відкидаю Божу заповідь, тримаючись передання людського, якоїсь людської традиції, невідомого походження, бо так всі роблять. Бо так робили мої батьки, мої бабусі з дідусем, і я так роблю. Але чому я так роблю, ніхто не знає. І сьогодні ми чуємо звинувачення фарисеїв, книжників, старших, що учні Ісуса їдять немитими руками. І ніби з однієї сторони це зауваження, яке б могло пройти так звичайно, без жодних прикростей. Але для фарисеїв це було найважливіше – омиття тілесне, забуваючи, що Господь дивиться на серце людини, бо Він створив кожного з нас. Ми сьогодні чули, сотворив Бог людину на свій образ і на свою подобу. Тобто Господь живе в серці кожного з нас і прагне, щоб Його заповіді ми виконували. Сьогодні також Ісус ставить приклад стосунки допомоги батькам відносно дітей. Мойсей і заповідь говорить: «Шануй свого батька і свою матір». І тут також питання, наскільки я шаную, наскільки я пам'ятаю про своїх батьків, наскільки я вдячним їм за дар життя, за те, що дозволили мені побачити цей світ, що мене виховали, дали мені освіту, виростили мене, що я є сьогодні таким, яким я є. Це є заслуга також по більшій мірі моїх батьків. Чи я їх шаную? Чи пам'ятаю про них в своїх молитвах? Чи допомагаю їм? Чи хочу, власне, мати відносини з своїми батьками тут на землі? Можливо, чи пам'ятаю про них в річницю смерті, якщо Господь вже їх покликав до вічності? Чи не забув я про них? Чи не забув про цю вдячність? Про цю допомогу? Про цю пошану? Бо дуже легко вже вибраний народ знайшов способи, як не допомагати. Даром Божим є те, чим я міг би тобі допомогти. Мамо, я зайнятий, тато, я зайнятий, в мене своя родина, в мене праця, в мене багато справ і так далі, і так далі. І цей час для батьків, для рідних дуже швидко втікає. І треба пам'ятати, бо нерідко вже на похоронах, коли впроваджують в останню путь тата чи маму якоїсь людини, донька чи син плаче, побивається, робить такий великий театр. І хтось з людей каже: це не щиро, це тільки на показ. Тому що коли мама і тато були живі, навіть не приїхав, навіть не подзвонив, навіть не запитав, як ви живете. Сьогодні Господь нагадує, що найважливіше – в нашому житті мають бути ці Божі заповіді, ці заповіді любові, які Господь вписав в наше серце. Різні передання, різні традиції, вони є важливі, але не мають бути стояти на цьому першому місці в нашому житті, в наших справах. Наскільки моє життя сьогодні, в цей час складний, який переживаємо, час війни, час, коли ми досвідчили, як важливе є родинні цінності, як важлива є родина. Чи я пам'ятаю в молитві, чи відвідую, чи хочу допомагати, якщо є можливість, своїм батькам, які дали мені життя. Бо шанування батьків – це також приклад пошани до Бога, до того, який є сотворителем життя, до того, який створив нас з любові. І коли створив, сказав, що людина
є дуже доброю. Нехай Господь через своє слово, через Пресвяту Євхаристію допомагає нам в нашому житті бути цими добрими християнами, бути створеними на образ і на подобу самого Бога, який так сильно любить кожного.